Такою була спортивна зала Вишнівецької загальноосвітньої школи 2 місяці тому. Десятирічна Олена Мельник згадує уроки фізкультури, що проходили в старому приміщенні. В залі були дуже погані стіни, вони були вкриті навіть якоюсь водою трошки, і не було приємно займатися. Директорка школи Валентина Яковлева каже, спортзал у школі працює з 1952 року. За цей час у приміщенні робили лише косметичні ремонти. Як ми могли, так ми його підтримували, але це не при сучасному 21 столітті воно вже не терпіло ніякої критики. Ось і оснащення вже ми закуповували за рахунок батьків по мірі можливості. Ось і це була проблема справді. А це спортивна зала після ремонту. Тут замінили підлогу, відремонтували стіни та стелю, а також придбали спортивне електронне табло, баскетбольні щитки та тенісний стіл. Ремонт зробили також у кабінеті для тренерів та роздягальнях. Це роздівалка для хлопчиків. У нас є тут 16 шкафчиків. Всі вони металічні, мають всередині поличку. Дві лавочки, як бачите, є. У школі діють секції з футболу, тенісу, а також у спортивній залі проходять тренування з вільної боротьби. Цим видом спорту 5 років займається один з учнів школи – 12-річний Назар Баньковський. Я брав призові місця в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Білорусі. Раніше тут було мало місця, тут було некомфортно. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, які навчальні заклади цього року отримали кошти за державною програмою «Спроможна школа для кращих результатів». Ця програма почала працювати з 2020 року. Для Тернопільської області було виділено 20 мільйонів гривень. Відповідно до цієї програми ми мали 3 проекти, які несли за собою реконструкцію, капітальний ремонт. Це у Вишнівецькій громаді ремонт спортзалу капітальний, це ремонт капітальний спортзалу у місті Бережани та створення сучасної медіатеки в місті Теребовля в обласному закладі навчально-виховному комплексі. Мирослава Муквач, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.